Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів. В студії для вас працює Анастасія Лоза. Вітаю. На Чернігівщині 4 нових випадки захворювання на коронавірус. Усі інфіковані – жителі обласного центру. Про це Суспільному повідомив заступник міського голови Олександр Ломако. Перші два – це контактні особи пари сімейної, про яку ми повідомляли вчора. Відразу після того, як у дружини і чоловіка було виявлено коронавірусну інфекцію, у всіх їхніх контактних осіб були зроблені також відібрані проби на ПЛР-тест. І два із них підтвердилися. Це син цієї родини, йому 25 років, він проживає разом з ними. А також його, я так розумію, дівчина 22 роки, яка також проживала з ними в одному будинку. І є у нас друга гвілка захворювання ще коронавірусною інфекцією. Жінка 45 років. Повернулася з Російської Федерації, також з Російської Федерації, на територію України 17 квітня. Вона проживає разом з батьками, їм по 69 років. І 24-25 квітня всім трьом стало зле. 27 квітня вони разом звернулися до інфекційної кімнати 3-ї поліклініки. Коронавірус підтвердили у заробітчанки та її матері. В батька тест негативний. Аналіз йому робитимуть повторно, адже чоловік із пневмонією наразі перебуває в інфекційному відділенні 2-ї міської лікарні. Тобто зараз у Чернігові діагноз підтвердили 9 людям. За словами Олександра Ломаки, усі хворі мешкали в різних районах міста. Це, зокрема, Ремзавод, Масани, Шерстянка, вулиці Київська та Фікселя. І, на жаль, першоджерелом всіх випадків трьох цих гілок – це були люди, які повернулися за кордоном з Російської Федерації, які, очевидно, порушили правила самоізоляції. Тому дуже важливо, щоб люди, які повертаються за кордоном, не нехтували правилам самоізоляції, а дійсно її дотримувалися. За минулу добу в області провели 135 ПЛР-тестів, сказав заступник голови облдержадміністрації Андрій Подорван. Двоє хворих сьогодні одужали. З Козелецької райлікарні виписали жителя Бобровицького району, а з Ніжинської міської лікарні – жителя Носівського. Станом на зараз в області 45 інфікованих коронавірусом, 4 людей померли, 8 одужали. Пізно підключили до апарату штучної вентиляції легенів, а результатів ПЛР-тесту на коронавірус чекали 5 днів. Донька першої померлої від коронавірусу жінки у Журавці Варвинського району вважає, саме через це життя її матері не змогли врятувати. На лікування до Прилуцької міської лікарні жінку доставили в суботу 18 квітня. В четвер, 23 квітня, жінка померла. Їй було 48 років. Нині в лікарні у Прилуках із коронавірусом лікується і її чоловік. Як каже донька, весь цей час на лікування родина витрачала власні гроші. Що на ці звинувачення кажуть лікарі, розкаже Андрій Тіток. У цьому будинку жила перша померла від коронавірусу у Журавці. Також від цієї хвороби пішла життя її сестра, а чоловік нині на лікуванні в Прилуках. Зараз тут на самоізоляції доньки померлої. В обох підтверджений діагноз коронавірусу, каже старша донька Оксана. Температура 37,3-37,4, кашель. За словами Оксани, перші симптоми захворювання мати відчула 13 квітня. Заболіли легені. Їхня сусідка Надія Гончаренко теж хвора на коронавірус. З її слів про те, що могли заразитися COVID-19, не думали. Ніхто ж не знав. І вона не знала покійна. Думала, може грип заболіла, може десь так щось. І отож таке случилося в нас. Як мати могла заразитися коронавірусом, Оксана не знає. У мене які знайомі за кордону, взагалі я і за кордону ні з ким не спілкувалася, нічого. Спочатку, каже Оксана, мати звернулася до сімейного лікаря. В суботу, напередодні Великодня, їй стало зле. Маму привезли в лікарню у районну у суботу до Варви. Півтори години просиділа у холодному боксі, до неї ніхто не підійшов. Підходили, каже головний лікар Варвинської райлікарні Юрій Полунець. З його слів, жінці зробили рентген і виявили двобічну пневмонію. Ми запропонували їй госпіталізацію в наше інфекційне відділення. Вони відмовились, про що написали, по-моєму, розписку, написано, да. І повинні поїхали на Прилуки. У Прилуках жінку шпиталізували до центральної міської лікарні. І суботи вона в Прилуках. По телефону проходило лікування. До неї взагалі майже ніхто не приходив.
Зі слів Оксани, до апарату ШВЛ її мати так і не підключили. Результатів ПЛР-тесту чекали 5 днів, а гроші на лікування витрачали свої. Ми просили підключити, і мама просила, але сказали, що ще рано. В четвер прийшли, вони вже сказали, що пізно. За власні кошти все лікування проходило як у мами, так зараз і у тата. Як розповідають головний лікар, що все проходить, що в лікарні все є, то в лікарні все за наші кошти проходить. Ми більше 10 перший день потратили на капельниці, на таблетки, на уколи, елементарно на спірт. Головна лікарка Прилуцької міської лікарні Яна Погоріла каже, жінку з самого початку лікували як потенційно хвору на коронавірус. Їй було відразу забезпечено подача кисню, у нас є кисневі концентратори, в цьому немає проблеми, контролювалася сатурація. Тяжкість її стану була обумовлена ще при госпіталізації пневмонією, яка була діагностована, було опис комп'ютерної томографії, що нас і насторожив, і змусив відноситися вже до неї як до потенційно ковід-інфікованої, тому що було досить типове описання знімку. До апарату ШВЛ жінку також підключали, коли стан був критичний. Якщо ми спілкувалися з пацієнткою померлою в четвер, буквально за пару годин, і вона навіть відмічала покращення свого стану, то таким пацієнткам вони не підключаються до апарату штучної вентиляції легень. Результати ПЛР-тестування, каже Яна Погоріла, чекали 5 днів через те, що перші аналізи, які на Великдень відправили до Чернігова, обласний лабораторний центр забракував. Повторно аналізи направили у вівторок, 21 квітня, до Києва. Якщо обласний лабораторний центр розумів і бачив, що з їхньої точки зору якось неправильно забраний матеріал, хоча Київ до цього приймав, і вівторок забраний матеріал, в них не було жодних претензій до нього, вони його відпрацювали, то якби вони повідомили це не по телефону мені в вівторок, а в понеділок, коли вже вони відпрацювали по факту, то це би була ще доба. Розумієте? І ця доба, вона рятує життя. Через відсутність підтвердженого діагнозу, каже Яна Погоріла, лікарі не могли обрати правильної тактики лікування, а за медикаменти довелося платити родичам пацієнтки. Коли поступає пацієнт, він отримує, і в нього не підтверджений діагноз COVID-19, ми не можемо використовувати препарати, які передбачені саме для підтверджених діагнозів, тому що є певна процедура. Більш того, препарати, які є в протоколі для лікування, не всі, або ті препарати, наприклад, які лікар вважає за необхідне призначити саме цій пацієнтці, вони не всі є в постанові, яка передбачає придбання саме ліків. Андрій Тіток, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Нагадаємо, 20 квітня у понеділок міністр охорони здоров'я Максим Степанов сказав, що на Великдень 7 областей, включно з Чернігівською, не подали жодних даних щодо тестування на коронавірус. Згодом головний санітарний лікар України Віктор Ляшко призначив перевірку обласного лабораторного центру щодо правильності дій посадовців під час відбору, транспортування та дослідження проб біоматеріалу пацієнтки, яка лікувалася у Прилуцькій міській лікарні. Ми відправили інформаційний запит, щоб дізнатися про результати перевірки. На відповідь наразі чекаємо. Також ми намагаємося отримати коментар очільника обласного лабораторного центру Миколи Донця. На 130 сантиметрів нижче, ніж торік, рівень води у Десні нині. Про це Суспільному розповів начальник обласного центру з гідрометеорології Руслан Овсієнко. За його словами, зараз мав би бути пік повноводдя, середній рівень якого 680 сантиметрів над нулем поста. Більше розкаже Наталія Гоман. Берег Десни у районі пішохідного мосту у Чернігові. Сюди раз на тиждень ходить ловити рибу Сергій Мальований. Нині, каже чоловік, клює погано. Де її взяти? То раніше вона з Дніпра заходила, а зараз взагалі ні розливів, нічого. Ну, ось нормальна вода була, ось цей парапет був затоплений. А в цьому році літня вода вже. А що літом будемо робити? Взагалі пішком ходити по Десні будемо. Низький рівень води у річці негативно впливає на нерест, розповідає начальник управління Державного агентства рибного господарства в області Микола Каленюк. Голі берега
На сьогоднішній день такої ще критичної ситуації у нас не було. В прошлому році був багато снігу, але води не було. В цьому році не було ні снігу, ні води. Риба перезимувала дуже гарно, тому що не було задухи, але ж погодні умови у нас так склалися, що нема ні дощу, нема ні снігу. Взовні ніде взятися води для того, щоб риба не ростилася. Коли йде повінь води, то риба заходить на теплу прогріту воду і вона відкладує там і свою ікру. В управлінні роблять штучні нерестовища з гілок ялини. Нині на річках області таких поставили 240. Риба відкладує на цих ялових відках свої ікру і не хижак туди не з'їдає ікру цю, і вона там дуже себе добре почуває. Негативно впливає маловоддя і на рослини, каже еколог Юрій Карпенко. Сінокоси, які традиційно були такими соковитими, насиченими по десні, значно будуть пригнічені і значно будуть втрачати свою продуктивність. Слід розчистити джерела по десні і зробити ряд фітомеліоративних заходів, тобто зробити можливість висадження нових заплавних лісів, можливість висаджування вербових лісів, тополевих лісів, тобто тих лісів ільху висаджувати, які здатні піднімати воду або утримувати воду. Екологічна свідомість наших громадян повинна також бути на достатньо високому рівні у зв'язку з тим, що засмічення, захаращення берегів Десни, викидання з пластику, викидання матеріалів, які є неприродні, це теж фактор, який може впливати на Десну. Цьогоріч на Десні фіксують рекордно низький рівень води, найнижчий щонайменше за 120 років спостережень. За даними обласного центру з гідрометеорології, сьогодні він становить 144 сантиметри над нулем поста. Для порівняння, минулого року було 273 сантиметри. На сьогоднішній день дійсно спостерігається маловодність в річках басейну Десни, проте ця ситуація є не тільки в нашій області, така ситуація склалася по всій Україні і навіть у світі, тому що йде глобальна зміна клімату. Була дуже посушлива погода влітку минулого року, восени, також малосніжна зима і, відповідно, маловодна весна. Тому прогнозовано очікується те, що зниження рівня води в басейні річки Десна буде спостерігатися і надалі. Щоб підтримати рівень води, на 10 річках в області закрили шлюзи. Нашими водогосподарниками по області здійснюються всі можливі заходи для того, щоб утримати наявну воду в басейні, для того, щоб підтримувати водний рівень ґрунтів. Тому наразі заакумульовано 10 мільйонів кубометрів води. Зараз кожна людина повинна раціонально використовувати воду, каже Катерина Череватенко. Кожна краплина, навіть те, що вдома кожен пересічний громадянин буде як відкривати кран і вчасно його закривати, це буде також впливати на водність в подальшому наших річок. Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному. Про причини маловоддя Десни говоритимуть сьогодні в студії «Теми дня» о 19:20, одразу після підсумкового випуску новин. Не пропустіть.